СБУ викрила депутатів Хуської міськради, які під час війни вкрали із бюджету Ужгородської територіальної громади. Кошти призначалися для капітального ремонту системи опалення в одній із шкіл. Під час слідства правоохоронці встановили, що у червні цього року будівельна компанія, що належить одному з фігурантів, перемогла у тендері на ремонт системи опалення у школі на загальну суму 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Частиною з цієї суми депутати заволоділи шляхом внесення директором фірми-підрядника до актів виконаних робіт завищених даних щодо їхньої вартості, а також неправомірно завищивши розмір заробітної плати. Наразі ремонтні роботи завершено лише на папері. Насправді ж у школі відсутня частина відображених в актах матеріалів, що створює загрозу для комфорту дітей під час навчання в холодну пору. У межах кримінального провадження обом депутатам оголошено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Триває розслідування, зловмисникам загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна.